сьогодні в Україні спостерігаємо багато феноменів, які народилися після повномасштабного вторгнення Московії. Один з цих феноменів – це гуртування націй в Україні, які хочуть звільнити свої країни, які нині окуповані Російською Федерацією. До таких належить і країна Ерзянь-Мастор, яка сьогодні проходить такий, знаєте, всесвітній ребрендинг. Бо в 20 столітті була накинута назва Республіка Мордовія. Дуже заплутували ерзянську справу тим, що поєднали з іншим близьким народом мокшанами територіально в одну республіку, а потім такий нав'язали псевдоетнонім Мордва. Але ця нація міцна, євразійська, яка стоїть міцно, твердо посеред Східної Європи, від Нижнього Новгорода і до Пензи, і від Тамбовських територій до берега річки Арав, річки Волга. І ця нація старовинна, це нація старовинний наш сусід, бо, як це не дивно, але навіть є унікальні запозичення мовні, ерзянські в українській і в мові, і українське запозичення в ерзянській. До таких, наприклад, належить нам відоме слово «рясний». Рясно зацвіла вишня, рясні пішли в руни. І рясно – це є раське, це є слово походження з ерзянської мови. Костянтин Тищенко, професор Київського університету, хай царствує, нещодавно він відійшов від нас. Він нараховував до 20 питомих ерзянських слів, які сьогодні побутують в українській живій мові. Чому саме сьогодні презентація та в Україні? Тому що Україна стає, вона в майбутньому, я 100% впевнений, буде провідною країною не тільки в Європі, а й в світі, не тільки на просторах від Дону до Бенінгової протоки, але і в світі. Тому що це є на сьогодні територія свободи, це те, що збирає сюди і фіно-угрів, і, ви знаєте, і кавказські народи, і інші народи, і бурятів, і ойратів. Я багато спілкуюся з ними, у нас є Ліга вільних націй, і вони кажуть, в Україні можна і треба жити вільно.